Так, кіло 570. Знімай того, став другого. Кіло 520. Ми вже не встаємо вночі. 740 грамів, але мені здавалося, що вони набагато менші. Всіх вітаю на своєму каналі. Вирішила трішечки швидесенько познімати курочок, які в нас виросли, які вони вже стали. Тому що сьогодні приїдуть, заберуть усіх бройлерів і більше їх не буде. Як сьогодні? Сьогодні прийдуть, заберуть 30 штук, всі остача вже побронювалися в мене. Завтра вивезу в місто, порозвожу. Ось такі вже бройлери повиростали. Сьогодні їм 28 днів. Вага в них кіло 600, кіло 700. Всі вони вже заброньовані, можна сказати, продані. Навіть є номера телефонів, які просили, що якщо хтось відмовиться від пташок, щоб їм перетелефонували, і вони їх заберуть. Як казав коханий, продай спочатку цих, потім поїдеш по нову партію. Як ви думаєте, я поїду по нову партію? І що я взагалі придумала знову? Знову мій коханий каже, о май гад, коли я дороблю нарешті кролятник під навісом, щоб там усього вистачало. Ну, кажу, що горить, перше те й робитиметься. А там вже буде видно. Ну, гарнюні виросли. Бачите? Крутезні такі пташки. Вон, ще одна пташка, привіт. Привіт, козі. Да, отакі в нас пташечки повиростали. Грізбарчики сидять внизу. Також вже почало тепліти. Дуже гарно починають брати пташок. В грізбарах вага 600-700 грамів. Гарні такі. Гарні. А! Але клюються, капець. Тут є багато і курочок, багато і півників поки що. Більш вибирають курочок, але ось вчора, наприклад, приїхали купувати. Кажу вам курочок поодбирати, бо я якби півнів хочу на м'ясо там залишити, підростити. А вони кажуть, ні, нам також давайте 10 курочок, 10 півників. Ми, каже, не такі вже і дурні, півників також можна порізати на м'ясо. Тож вирішили вони ось таким макаром. В цій клітці в мене сидить грізбарчиків 40 штучок. 10 штучок не влізло, я їх садила з Редбро. І вже звідти вчора потихеньку їх забирають. Кожного дня, там десь через день починають брати. Але сьогодні так сонячно, в нас 15 градусів, і всі почали дзвонити, бронювати за бройлерів. Я вже в оголошенні писала, що всі бройлери заброньовані, але все одно і надалі були дзвіночки. Всі хочуть ось таких гарних, вже великих, щоб їх там потримати ще 4-5 тижнів і було гарне м'ясо. Ой, так, оце ось геркулесів, дивіться, скільки трішечки залишилося. Їх якось найбільше купують, коли чують, що вони більше ростуть м'ясо яєчка, ніж звичайно, так? Люди, ну, якось краще їх беруть. Вони такі різнокольорові, гарнюні. Так, ось тут, як я і казала, грізбарів залишилося 1, 2, 3, 4, так, 6, а, 5. П'ятеро вже було продано. І Редбро. Редбро також. Бачите, не дуже багато залишилося, всіх потрошку. Всіх, ну, ось як люди там приїжджають, кожен хоче взяти там по 5 штук різної породи, щоб потім подивитися і взагалі
розуміти, яка краще їм подобається. Так, ну і майстер Грей. Як на мене, майстер Грей, бачите, які тут кабани є? Я ось, у мене тут стоїть, вже припилився мої важки. Але я зараз достану того здорового. Я сьогодні знімаю від себе, від одного обличчя. Іди сюди. О. Ось дивіться. 970 грамів. Це Мастер Грей важить наразі. 28 днів. Враховуючи, що в лютому було 29 днів, сьогодні їм 28. Ось такі гарнюні, вже рахуйте кілограм. А в мене ціна стоїть за те, що вони там 500-600 грамів. Треба передивлятися і зовсім іншу вже ставити ціну. От ще оцього хочу зважити, скільки він приблизно буде. О, ну це 660, так як і потрібно. Це курочка гарна така. Да? Курочка, хороша. Є трішки менші, є трішки більше. Як і завжди виходить, що десь є такий вискачка, який найбільше жре. Але кілограм важити в 28 днів, мені здається, це взагалі ракета-бомба-петарда. Опа! Ну і геркулеса, вже поки ваги включила, геркулесика зважимо. От. Геркулес важив 860 грамів. Гарний бройлерний півник. Ти півник? Більше схоже на курочку, але можливо і півник. Не знаю, я не дуже розбираюся. Ну бачите, вони тут плюс-мінус. Оці ось білі взагалі великі. Червоні трішки менші. Так, ось є, бачите, зеленкувате. Це я користувалася Чемі спрей, бо вони почали один одного трішки клювати, битися між собою. То я одразу оці ось рани Чемі спреєм пшик-пшик, і після цього вони більше один одного не шмаляли. Далі, он. Я вже до них, мабуть, не дотягнуся, чи дотягнуся. Хочу якесь середненьке взяти. Щоб зважити. Ой, іди сюди. Та йди сюди. Не кричи. Так, топимо, ми вже не встаємо вночі. 740 грамів, але мені здавалося, що вони набагато менші. Чу? Ну, я вам скажу так, що для м'яса яєчки в місяць це взагалі вогонь. Чого? Я коли ставлю ціну на курчат, я обов'язково моніторю ціни по всім групам. Як птахівництва, так і тваринництва. І не тільки в нашому регіоні. І ставлю плюс-мінус середні ціни. Коли ось я подивилася одне оголошення, і там продавали домінантів, які важать 700-800 грамів 2 місяці. Мене шокувала ціна. 260 гривень. Я просто була в шоці того, що ну, 700-800 грамів, ось як ви бачите, да, там Мастер Грей я зараз поважила, там є кілограм, 700 грамів, 800 грамів. Але це 28 днів. Ну, і ціна в мене, відповідно, 80-85 гривень. 80 гривень – це м'ясо яєчка. Геркулес іде на 5 гривень дорожче. Це наразі та ціна, по якій я продаю пташок. Як я їх продаю? Я вибираю найбільших, найменших і середнічків. Залишаю собі, вони там тиждень-два попідростали і заново йдуть в продаж, аж бігом, аж гай шумить. Ну, якби ось так. Для мене не питання там залишити менших,
більш їх продати. Я ніколи не шкодую. Коли ви не будете шкодувати, продаючи, вони будуть в людей гарно рости, відповідно, люди до вас будуть обов'язково повертатися. Тому, коли ви щось продаєте, ніколи не жалкуйте. Нехай воно росте, нехай воно ведеться, і нехай люди радіють і кажуть вам дякую за те, що взагалі продали такий бомбезний товар. Бомбезну пташку або бомбезного кролика і так далі, щоб ви не продавали. Ніколи не потрібно жалкувати. Ось така я. Ось я думала там десяточок бройлерів собі залишити на м'ясо, але так як покупців виявилось багато, понабирала замовлень, тоді прийшла, перерахувала, виявила, що в мене тепер не вистачає. Ну, думаю, окей, я придумаю ще щось цікавеньке. Так що ось так. Ну, в коментарях чекаю, чи ви вже купляєте бройлерів, чи взагалі ви їх собі купляєте на м'ясо, і чи ви купуєте собі м'ясо, яєчко, курочку для яєчок. Курок купляєте кожного року? Може, не кожного року, може, через рік ви якось обновлюєте. Мене цікавить, який ваш регіон та яка ціна зараз на пташок. Ось кіло 600. Кіло 700 бройлерів я продаю 110 гривень. 100? 110. Трошки менше, трошки більше. Які люди вибирають, так вони в нас ідуть і в продажу. В мене ваги тут стоять не для того, щоб для красоти, а для того, щоб важити те, що люди беруть, і відповідно ціна на них ось така. Трішки менших я продавала і по 90, і ті, що були по 500, по 600 грам. Я продавала по 65 гривень. Ці ж, звичайно, вже ж гарні такі апецьки сидять. То й ціна на них відповідна. Тому чекаю в коментарях ваш регіон і яка ціна на пташок. Вік, бажано скільки грамів і ціна. Всім дякую. Всім гарного вечора або гарного дня. І всім па-па. Так, кіло 570. Знімай того, став другого. Кіло 520. Ти маленький, кіло 450. Ух. Сідай. Кіло 600. Ось така вагулька в наших бройлерів. Але кіло 600, кіло 700 також є. Вони тут просто зараз вже погано влазять. І щоб не пошкодити їм. Ух! Я не буду багато їх витягати. Обережно так. Головою туди всовуй, акуратно так, оп. Давай, оп. При продажу будемо ось тут ось відкручувати, відкривати оцю і гарненько їх витягувати. Я не хочу їм пошкодити оцю ніжну їхню шкірку. Ясце, щоб сказали люди, що фу-фу, какашка. Тож будемо виходити з положення.